Добрий день, шановні глядачі. Зараз я вам покажу, як лісодурко банда Південь, чи як Південна Україна, садить і вирощує ліс. Це Одеська область, Ізмаїльський лісгосп. Як називається філія, не знаю, там Миколаїв, Український Південь. Ну, дивіться, прикол. Читаємо. У мене за спиною, у нас за спиною, 19 квартал, 5 виділ, лісові культури минулого року 4,5 гектари. Дивимося, розвертаємося, а там банан, ну, тобто бур'ян. Культурами тут і не пахне. Дивися, пан блудовець, що твоя контора робить? Тут взагалі культур нема, розумієш? Вон там ще один стовп, і там стовп. Тут дві ділянки, культур немає. Може там десь на 100 метрів одне дерево. Оце блудовець, блохавець, твоя робота. Розведення бур'янів. Зараз підемо подивимося. Ну і бачите, що нема нічого. Вон стовпчик, там стовпчик ще є. Іду ще до одного стовпчика. Іду, от дивіться, іду. Тут бур'ян по коліна. Тут взагалі, я багато раз, ну, десяток раз знімав це поле, тут ніхто нічого не доглядав, посадили аби як, покидали. Ну, я вам скажу, то не була не посадка, а фікція. Ну от результат тієї фікції. Я й писав, що тут нічого не буде. Знімав. Так тут нічого немає, бо це рукожопі лісники. От. ДП, лісові ресурси, чи як вони. Коротше, от бачите, те саме. Лісові культури 4,5 роки. А це вони готовлять уже під нові культури. Під нові бур'яни. Це уявляєте, дивіться, от як зорали, так і тут зоруть, і там зорали. І оце скільки викидається ресурсу, працює трактори, працює техніка, а результат повна жопа. Це отак блоховець і його банда садить ліс. Конкретно це Миколаївське угруповання шобло тут. Сплошні бур'яни, кошмар.